Ясно, вулиця Жовтнева. Доброго дня, шановні ізяславчани. Ми зараз знаходимося на заправці нашого магната Бориса Яцькова. От, я хочу вам показати, вчора прибула партія дистоплива і бензини, яку він поставив ціну. Подивіться, полюбуйтеся. Цей момент, цей час трудний для України, трудний для народу. Це бидло мордате. Подивіться, які ставить ціни, блядь, щоб свою морду ще наїсти. Борис, блядь, якщо ти, блядь, не зміниш ці ціни, блядь, то ми тебе змінимо, нахуй. Змінимо тебе на нєт, блядь. Просто твоє гамно буде, блядь, ось валятися по цьому асфальті. Сука, ти кончена, блядь. Ось такі ціни. Що ти робиш, блядь? Люди по мізеру, люди збирають... Що, чим хто може, блядь, помогти? Ти, бадлюка, наживаєшся, сука.